Вузлик зав'язали, про захисників подбали. Дніпровські майстрині виготовляють хендмейд-вироби для бійців. В'яжуть килимки, шиють подушки та навіть роблять обереги. До доброї та корисної справи долучають всіх небайдужих, аби разом наближати перемогу. Як працює волонтерський арт-простір, Дар'я Пшенична розкаже. Ось так з кожним новим вузликом дніпровські майстрині наближають нашу перемогу. Адже плетуть не просто так, а для військових. Хендмейд-килимки стануть у нагоді бійцям під час розвідки, засад та для перепочинку. Вони зроблені руками. Ось ці руками плелися, а ось ці плелись крючком. Його можна скрутити і підкласти, можна під голову підкласти, можна його брати з собою. Вони легкі, дуже швидко сохнуть, не вбирають вологу. У волонтерській майстерні кілька разів на тиждень трудиться з десяток бджілок-рукодільниць. Є й такі, які приходять вперше. Однак це зовсім не проблема, кажуть волонтери. Адже головне у цій справі не вміння, а бажання. Усього іншого легко навчать. Беремо пальчиком, витягуємо ручку. І двома пальчиками притягуємо. Все дуже просто, да, дуже просто. Я долучилася до цієї справи, ну, скажімо так, 10 хвилин назад. Вони мені показали, як це робити. Це дійсно дуже просто. Ці килимки надихані любов'ю, наснагою, поїдуть до наших захисників. А з матеріалом для майбутніх корисних подарунків захисникам допомагають швацькі фабрики. Ми кинули клич по соцсетям і попросили цеха, які відшивають балаклави та куртки та форму, якщо вони мають фліс, бо саме цей матеріал дуже добре струхує себе вологу, да, і він легкий, ми спробували сплести перший килимок. Ми розпустили остатки, які вони від тканини, які вони мали намір викидати, ми їх розпустили на стрічки і з тих стрічок зв'язали перший килимок. Але одним килимком не обійшлося. Відтак майстрині взялися виготовляти ще й подушки. А щоб підняти настрій захисникам, пошили й обереги. От такий гусь, який може хранителем бути у солдат в бліндажі. Ми пошили їх два такого білого і зеленого. Він такий вишиванці у нас вийшовся. Такі гарненькі. І вона наповнює їх карамельками. Волонтерки кажуть, така підтримка значно підіймає бойовий дух захисників, а ще не дає опускати руки самим дівчатам. Адже кожен виріб говорить про те, що в захисників вірять та чекають з перемогою. Мені треба за щось триматися, треба морально якось підтримувати наших військових, бо символи вони завжди втілюють в собі віру в найкраще, віру в перемогу, що хлопці не задарма тримають стрій, вони відвоюють наше мирне небо, наше мирне життя, тому хочеться чимось розрадити. І хоча волонтерський арт-простір відкрився усього декілька тижнів тому, однак вже за цей час дівчата встигли зробити з півсотні виробів. І це не межа. Адже у планах майстри не тільки примножувати, а й вигадувати нові корисні подарунки захисникам. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».